Пожежу в Грибовичах мають повністю загасити вже сьогодні. Завдяки авіації площу пожежі вдалося зменшити з 5 тисяч до 900 квадратних метрів. Таке доповів президентові голова Держслужби з надзвичайних ситуацій Микола Чечоткін. Петро Порошенко скликав нараду щодо ситуації на Грибовицькому сміттєзвалищі на Львівщині та провів телефонну розмову з міським головою Львова Андрієм Садовим. Голова Держекоінспекції Андрій Заїка повідомив, в ґрунті та воді поблизу Львова шкідливих домішок не виявлено, а замміністра екології Віктор Вакараш обіцяв перевірки та штрафи для львівських комунальників. Я даю доручення продовжувати гасіння. Ніякі фінансові або інші перешкоди не мають вас зупиняти. Будь-які проблеми з пальним, з додатковим фінансуванням мною будуть вирішені, але гасіння мають бути завершені. І про завершення гасіння доповісти мені особисто. Наша екологічна інспекція провела інспектування, склала відповідні документи. Ми звернулися ще й в Національну поліцію, допомогли нам попрацювати з керівництвом даного КП і з водоканалом щодо накладання на них економічних санкцій.